нагоди Міжнародного дня волонтера слово подяки від всієї нашої смілянської громади висловили людям, що жертвуючи багато чим у своєму житті, вирішили допомагати іншим. Сьогодні ми відзначаємо по всій державі, по всьому світу Міжнародний день волонтера. Я хотів би сказати слова вдячності всім присутнім і не тільки присутнім. Можливо, попросити вибачення, кого, можливо, ми не запросили, не згадали. Волонтерство – це ми вже неодноразово збиралися, казали, що це поклик душі. Тому я хотів би слова вдячності сказати вам за те, що ви покинули свої, можливо, повсякденні справи. Десь своїм сім'ям приділяєте менше уваги, десь основній роботі менше уваги. Але займаєтесь волонтерством заради нашої спільної перемоги. Волонтерство для Збройних сил України, волонтерство для наших внутрішньопереміщених осіб. Всі ви з першого дня, всі сміляни. Мені дуже приємно, що у нас в Смілі дуже потужний волонтерський рух, тому ми раді вас всіх вітати. Слова тільки вдячності вам особисто, вашим командам, тому що ви представники своїх команд. Я знаю, що у кожного з вас потужна команда, тому я дозвольте вас привітати з Міжнародним днем волонтера, побажати тільки миру, перемоги, як найскорішої нам всі разом до перемоги. І, звичайно, слово вдячності. Наразі волонтери України – це так звана мобільна резервна армія нашої держави, яка щодня, щогодини, щохвилини підтримує Збройні сили України, тероборону та кожну людину, яка цього потребує. Протягують руку допомоги волонтери і внутрішньо переміщеним особам, що були змушені полишити свої домівки через війну. Активні вони в допомозі нашим захисникам, продовжують збирати гроші по всьому світу на потреби українських військових, закуповують для них медикаменти та амуніцію і відправляють все це на передову. Подяки виконавчого комітету та квіти – це лише символічний прояв уваги і вдячності смілянським волонтерам. Про діяльність кожного ще будемо розповідати згодом, бо зараз їх важко спіймати на місці. Їх дні розписані по хвилинам. Кожен із них робить свою справу і краплинка по краплинці наближає перемогу нашої держави. В Смілі до активного волонтерства долучились і діти, і дорослі. Тож для вітань збирали окремо громадські волонтерські центри та освітянську галузь міста. Хотів би вам подякувати за вашу життєву позицію, за наш волонтерський рух, зокрема освітній фронт, який у нас є сьогодні і діє в нашому місті. Ви всі, можливо, займаєтеся не тим, чим ви звикли займатися, але з самих перших днів війни я дякую, що ви підставили руку, плече і все, що у вас було, і ваші заклади, і ваші колективи для нашої спільної перемоги, для наших внутрішніх переміщених осіб, для наших Збройних сил України. Ви надалі продовжуєте займатися волонтерством, тому я зі словами щирої вдячності звертаюся до вас. Я дякую, що у нас такий потужний волонтерський фронт, зокрема в освітянській галузі, тому вітаю вас цим святом. З перших же днів війни заклади освіти почали приймати людей, що їхали через наше місто, тікаючи від війни. Обігрівали, годували, надавали все необхідне. В приміщенні одного із дитячих садків міста і досі приймають переселенців. Наші освітяни консервацію крутили для військових і сухпайки готували для пасажирів евакуаційних потягів. Разом зі своїми учнями та вихованцями педагоги, вихователі, тренери і зараз плетуть маскувальні сітки, шиють необхідні речі для військових, створюють обереги та малюють малюнки. Встигають і професійні обов'язки виконувати, і волонтерством займатися щодня. Кожен на своєму місці працює без вихідних, але всі заради одного. Щоб одного дня усі ми жили у мирній країні, на вільній та незалежній українській землі. Волонтери – це герої тилу. Вони роблять все можливе, щоб наблизити таку бажану для всіх українців перемогу.